Що пам'ятаєте з періоду німецької окупації? Про ваше село, які що події? Що я можу сказати? Після цього, як до нас нагрянули німці, і почалася, мені здається, ото якраз ця польсько-українська ворожнеча. Мабуть, я так чомусь так думаю, що то німці то все розпалювали, щоб їм було легше жити і воювати. І тоді ж появляються вже такі неприємні речі, як заставляють українців, русинів малювати чи білити паркани, плоти, для того, щоб відразу розрізнити, де є поляк, де українець живе. Так починаються всякі такі неприємні стосунки. Я знаю, в нас, в нашій сім'ї, на ніч ми завжди втікали, в такий схрон зробили собі, значить, з такої ями, чи як його назвати, бо в нас не було півниці, чи льоху в нас не було, картоплю, буряк зберігали в такій ямі. І з тієї ями через дирку ми втікали на ніч, влазили в сусідню таку яму, де була солома, там, ну все було для того. А той вхід закривали піском, який знаходився в мішку. Тобто були дві камери такі? Такі дві камери. Лізли там, де зберігалися буряки і картопля, а тоді через ту диру, як миші, лізли в ту, де батько підготовив такий схрон, і на ніч ми весь час туди втікали. Один раз тато чомусь задержався, ну він там по корові чи комусь там дав їсти, що трохи запізнився, прийшли два хлопці, заставили невідомо за що скинути штани, положили його на, там така була совка, сова називали, так, і такий гачок, що там біля кухні так поралися, почали йому бити, повезло татові тільки в тому, що в нас дуже низький потолок, стеля була низька, і вони не могли розігнатися так, щоб з силою вдарити. Але все одно, потім він показував, була синя, це місце, на яке він сідає, за що били, невідомо. Ну, але відпустили його, і він лише після того зі сльозами на очах, я спустився в той схрон, і ми вже тоді бідний плакав. Тому що за що він, як кажуть, я до цього часу не можу збагнути, і він ніяк так мені не міг пояснити. Нічого він його поганого не робив, не ображав нічого. Абсолютно, як сказати. Ще один випадок. У нас жив лікар з сусіднього села, Попідледова, Трус його прізвище, Клементій. Ну він, як сказати, він був санітаром царської армії, дістав медичні книжки, простудював їх і був лікарем на всю округу. Коли він виписував рецепт, то рекомендував йти в Угнів. Там деякі аптеки належали українцям. Там давали це лікарство, яке він виписував. Якщо він йшов в Томашів або в Лащів, ці завідуючи цих аптек, могли дати лікарство, яке діє протилежно. Не то, і одного разу, будучи в Пенянах, до нього прийшли два якихось фраєри, і ніби щось зуби, бо він і зуби лікував. Коли свідки були, сусіди, якраз в цей час, значить, сусіди поклали на землю, два були мужчини, і вони думали, що то так із-за того, що вони себе страхують, щоб на них не напали.
І заставили цього лікаря, труса, щоб він їм десь зуби полікував. Він, бідний, поліз за інструментом в шафу, то вони два вистріли в потилицю і вбили його під час оцього. Ці свідки лежали, правда, їх не чіпали, і ні за що, ні про що людину позбавили життя. Другий випадок. Такий Ждан прізвище. Старший син поїхав в Угнів, там по справі, він з 25-го року. Дома залишилися мати і брат 12 років, сестра 15 років і батько 42 роки. Коли він приїхав з Вугнова, нема брата, сестри і батька. Почали шукати, невідомо де. І випадково, коли хоронили одного із жертв, чиїх ви знаєте, я називати не буду, мабуть, догадаємося, серед могил знайшли оцих три трупи ось цієї сім'ї. Прізвище Ждан. Євген, Марія і Петро. Якраз вони загинули цей. Крім цього, майже в цей же час, то перед Великодніми святами 44-го року, був вбитий і стяли сокирою голову Миколії Боровику. Це син дяка Городиславицької церкви, який втік до нас в Спиняне, до родичів, ховаючись від неприємностей. І попався якраз цим бандитам, пробачте за грубе слово. Вони його спочатку катували, а тоді обезголовили сокирою, стяли голову. В 2008 році єпископи православної церкви канонізували його до лику святих. Його похоронили в Пинянах на цвинтарі. Де його могила, невідомо. Тому що якраз в 48-му році, коли відкривали на місці церкви зруйнованої і на цвинтарі дубові хрести, архієпископ Авель, відправив, посвятивши хрести, і в тому числі на цвинтарі, якраз згадав про святого Миколу. Сказав, майже дослівно сказав, де його могила, ми не знаємо, але він дасть про себе знати. І ми все почуємо про його чуда, який він створив. А чи відомо, в якому місці він був вбитий? Відомо. Він такий прізвище Наум. Він, то його був дядько, якийсь родич по батькові. На краї села, якраз оті бандюги прийшли туди, його там обезголовили і при тому хоронили. Чи в нього була відтята голова? Відтята голова. І ще сказали, попасться, яка ладна пілка ножна. Оте дивляться на цю голову. Так. При тому хоронили як? У нас 6 кілометрів до першого села Галичини. Там була прекрасно організована сотня УПА. Яке село? Річиця. Коли хоронили, просили тих хлопців, щоб під їх прикриттям робили похорони. В іншому випадку було небезпечно, тому що банда нападала, вбивала членів отих похоронних процесій і так далі. Так що ті хлопці з УПА приїжджали з кулеметами, з автоматами, і коли похорони оцей, вони їхали собі на своє місце побуту. Нагадайте, якщо ще були інші
вбивства у вашому селі чи в сусідніх селах? Були вбивства. Значить, от це переді мною згадувала та Ліда, що перед Трійцею, зеленими святами 44-го року, поляки затіяли таку масивну офензиву. Тоді згоріли села. Значить, Посадів, Жерників, Поледів і інші. От тоді якраз вони наступали, палили з села, вбивали людей, дітей і так далі. От якраз в цей час була вбита тітка, моя тітка, то є жінка брата мого батька. Сусідка, така Кривець, Бошко її прізвище Надія. Тепер, а сусідка? А ваша тітка, як ім'я і прізвище? Бошко Надія. А сусідка? А сусідка Кривець, дитина Людмила, 6-7 років мала. Також була вбита в того офензиву. Вони сам, ото як вона розказувала, що вбивали, і якби не ці хлопці з УПА, то я не знаю, чим би то кінчилося. Тому що вони все ж таки вийшли на захист, правда, вони також кажуть, ми не знали, хто є хто, тому що і бандити були в цивільному, і ті, що втікали, були в цивільному. Так що вони не знали, кого, від кого захищати. А чи під час цієї, як ви кажете, офензиви, так, тільки ті дві жінки були з вашого села вбиті, чи ще? Було 25 чоловік. До речі, в цій книжці оцього Процюка? Так, там є написано список. І це є такий правдивий список? Правдивий список. Там, правда, не вказано чомусь отої Бошко Надії. Там є чомусь, я якраз дивився, і вона не числиться. Де вони були вбиті? На території села десь? За територією села, а більше всього то вже на території сусіднього села, між Жерниками, Річицею. І так далі. Тож, коли почали втікати до Галичини, і якраз я вже розказував Івану Васильовичу, нашому голові Холмщини, що ми втікали, два коней було, на фірі ми втікали в сторону річиці. При тому кричали «Сюди! Втікайте сюди!» Оказується, що це були бандити, які не знаю, що мене заставило. Я кричу, тато, туди не їдь. І ми, значить, з керунку Речиці, тато розвернув фіру через жито і поїхали на туди на Берс, на Корчів. Всі ті люди, які поїхали оті, на ці крики, йдіть сюди, всі загинули. Там на полях десь. Прошу? На полях. На полях, то в полі було, то якраз жита були, бо то ж вже було, то вже був червень місяць, по-моєму, це було 13 червня. От. Де вони були похорони їх, десь відбулися, десь їх хоронили потім? Тих побитих людей з пенями. Де вони жили? Похоронили, потім через такий час вернулися і похоронили. Ми переважно хоронили в себе там в Пенянах. А коли чи є їх нині могили, є зазначені? Могили на цвинтарі? На цвинтарі недавно ми були, наводили там деякий порядок. Могил, як таких, не видно. Все знищене, могили знищені, тільки деякі пам'ятники, надгробні ті надгробники залишилися. Так, вони слово, я хотів тут розказати, що є польське благодійне товариство, яке їздить відновляти пам'ятники. Були в Франції, були в Туреччині, були, Бог знає де, тепер в Україні, десь в Вінницькій області відновлюють. А от в себе, там, де є що відновлювати, чомусь не хочуть. І, до речі, недавно була стаття в нашій газеті «Україна молода». Дуже їх хвалять, що вони дуже гарно то роблять.
І мене дивує, чому вони їдуть сюди ніби безкоштовно, а чому там, де занедбані ті цвинтарі, ті пам'ятники, чому вони там мовчать? І я, власне, хотів вже написати це в газету, але я думаю, якось не хочеться мені псувати і вважаю, що наша газета цього не.